Оця ягодка йде на перший сорт. Вона красива, велика, без подразнень, без ніде нічого. Це йде в перший сорт. У цьому господарстві вирощують ягоди. Малина, полуниця, вже на підході ожина. Ожинка дуже гарна, тому так, я задоволена дуже. У полі достигають і кавуни. Ось такі красавчики у нас. У теплицях огірки. З цієї теплиці ми вже збираємо врожай 2 місяці. Тому ці огірки вже скоро підуть на покой. І ми висадимо наступну партію овочів в цю ж теплицю. І вже достигли помідори. Ось така краса росте. Є надія спробувати смачні томати, тому що це все авторські сорти. Цей буде такий рожево-зелений в крапочку з жовтою серединкою. У цьому господарстві на кордоні Харківської та Полтавської області з початком Великої війни робота зупинялася усього на місяць. Далі вирішили будь-що працювати. Працюють люди, для яких це питання їх виживання. Хоча було і страшно, і незрозуміло, чого чекати далі. Кожного вечора всі автівки стояли заправлені паливом. І ми чекали, щоб, якщо що, вночі можна було виїхати. Загроза згуртувала людей, і тогоріч тут змогли виростити гарний врожай полуниці. Та приходилося так, що стріляли, так навкруг лунало, та й ми дрожали, але собирали. Так буває, це часто оця стрілянина кругом. Ну, але що ж робити? Треба працювати. Самольоти гурчать, так швидко летять над головами, що ми пригинаємо голови, але нікуди нам діватися. Та що робити з урожаєм далі? Підприємство, на яке раніше відправляли ягоду для заморозки, росіяни знищили. Тож всю логістику довелося вибудовувати наново. Наразі ми возимо нашу ягідку аж в Дніпропетровську область. Це дуже далеко. Логістика дорога. Маршрути змінилися на десь близько більш ніж 100 кілометрів в одну сторону нам треба проїхати. Ми дуже переживаємо за свою продукцію, коли вона знаходиться на заводах заморозки, щоб нічого не трапилось з цими заводами, щоб була електроенергія, яка теж здорожчала. Цьогоріч урожаю полуниці не отримали, бо не змогли висадити нові плантації. Та з іншого боку, саме зараз про Україну дізналися в Європі і як про виробника теж. Ми змогли зробити експорт на Італію прямий. Тобто про нас більше люди знали нас, знали, що з нами можна робити контракти прямі, і ми вийшли навіть більше, ніж до війни, на експортні можливості. Тут залюбки вирощували б більше овочів, та собівартість органічної продукції, яку тут вирощують, надто висока, а українці наразі обирають те, що дешевше. Ми працюємо з органікою, у нас органічно все. І овочі, і деякі зернові культури, які ми вирощуємо, намагаємось вирощувати. Це все потребує тільки ручної праці. І овочі в першу чергу, і вручну сапаєш, і вручну збираєш, нема ніяких комбайнів. Тобто, якщо буде економіка, щоб ми хоча б вийшли в нуль. Та щоб не було, треба виходити в поле і вирощувати, впевнені робітники агрофірми. В наш час, в період нашого цієї війни, ми важливо дуже, щоб люди думали, що ми йдемо до перемоги, що в нас все буде добре, хай не бояться, хай не лякаються, все добре в нас буде. Це потрібно робити, тому що і між людьми, і праця така. А на зиму, коли не буде роботи в полі, кажуть на агрофірмі, готові допомагати армії. Є руки і є бажання докладати зусиль задля спільної перемоги. З Харківщини Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.